Привіт! Я суддя 40-го сезону Golden Time Talent. Мене звати Віта Куріс. Хочу вам відмітити декілька робіт, які мені дуже-дуже сподобались. Перша робота, ось ця, вона мені дуже сподобалась в першу чергу кольоровою гамою та композицією. Неймовірні кольори, така тепла енергетика від неї йде, і вона мене одразу ж підкупила. Знаєте, таке бажання одразу ж виникло повісити її в себе десь на стіні. Наступна робота, ось ця, мене також підкорила тим, що тут настільки чудово підібрана кольорова гама, композиція та сюжет. Сюжет такий цікавий, тим паче, що художниця дуже молода, і це мене також вразило. Дуже класна робота, поставила їй високу оцінку, молодчинка. Ну і наступна, остання робота, яку я хочу відмітити, це робота з дуже таким динамічним сюжетом. І найкраще, що передав художник, це класне вечірнє освітлення. Неймовірне, динамічне в своєму стилі, знаєте, одразу видно, продивляється стиль, характер художника. І також цю картину хочеться роздивлятись. Я взагалі люблю такі картини, які хочеться роздивлятись. Ви молодці, а всім іншим хочу сказати, що ви теж дуже круті художники. Надалі приймайте участь у таких класних конкурсах, розвивайтесь та творіть.